Без світової підтримки наш енергосектор не обійдеться. В українському уряді не приховують. Вочевидь, ця зима буде не менш енергетично складною, ніж попередня. Адже країна-агресорка не відмовилася від своїх планів знищити нашу енергосистему. Тому шукають можливостей додатково її захистити. Тож, чи будемо ми зі світлом і теплом узимку, та яку допомогу нам пропонують міжнародні партнери, про це далі у матеріалі Ольги Жидецької. Бійці мобільних підрозділів ППО тренуються збивати ворожі цілі. У центрі уваги – захист енергетичних об'єктів. Якщо брати саме наш напрямок, то трошки менше зараз запускають. І я думаю, що накопичують сили, і тоді масовано буде. З таким прогнозом згодні в Міністерстві енергетики. Його очільник Герман Галущенко каже, загарбники цілять по об'єктах енергетичної інфраструктури щодня. Але Україна на сьогодні має набагато потужнішу ППО. Хоча й справді масованих атак, як минулоріч, поки що не було. Та міністр впевнений, росіяни все одно спробують розіграти торішню карту. Насправді, я думаю, що стратегія атак майбутніх, вона не буде сильно відрізнятися від минулої зими. Мороз, він додає більше шкоди, да? Він може додати шкоди до удару, тобто, ну, в силу просто багатьох факторів. Тому я думаю, що саме вони будуть зосереджуватись на атаках під час стабільних мінусових температур. Міністр розповідає, торік ударів російських терористів зазнала майже половина української енергосистеми. За теплий період ремонтники намагалися максимально відновити пошкоджену інфраструктуру та підготувати її до зими. Основне завдання – забезпечити генерацію енергії, що покриває потреби країни, та мати певний запас на випадок надзвичайної ситуації. У наших сховищах майже 16 мільярдів кубічних метрів газу, запаси вугілля на складах 1,1 мільйон тонн. Продовжуємо ремонти та захист ключових вузлів енергосистеми. Нам вже вдалося відновити майже 1,9 гігаватт генеруючих потужностей. До кінця року планується відновити ще 1,3 гігаватта додаткової потужності. Атомна генерація працює, теплова генерація працює, гідроенергетика працює. Перший місяць опалювального сезону Україна пройшла стабільно. Поки за вікном був плюс, українці фактично не відчували проблем. Але напередодні через похолодання «Укренерго» повідомило про дефіцит в енергосистемі. Через це на пікові три вечірні години був залучений імпорт з Польщі, Словаччини та Румунії. Проте в міністерстві таки сподіваються, що блекаутів вдасться уникнути, хоча й мають план «Б» з графіками відключень. Вони розроблені, більше того, відбувалися відповідні тренування по всім регіонам, з точки зору, як має діяти кожна конкретна область або кожен конкретний регіон у разі застосування графіків, вони доведені всім. І, безумовно, всі знають, як ці графіки застосовувати. Ключове – це теж те, що ми винесли з минулої зими. Ми при опрацюванні і розробці такі графіки виходили все-таки з максимальною справедливістю. Тим часом уряд працює з міжнародними партнерами щодо зміцнення українського енергосектору. Фонд підтримки енергетики України, який наповнюють донори, уже сягнув понад 320 мільйонів євро. Напередодні ж на присвяченому захисту української енергосистеми онлайн-засіданні очільників МЗС Великої Сімки учасники зобов'язалися допомагати і надалі. Зокрема, йшлося про надання критично важливого обладнання, як високовольтні трансформатори та системи аварійного резервного електропостачання. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба подякував партнерам за можливість підготуватися до зими набагато краще, ніж торік. Та нагадав про основний пріоритет – ППО для України. Посилення протиповітряної оборони – це найкращий спосіб запобігти новим пошкодженням нашої енергосистеми. Ми вдячні партнерам за вже надану допомогу та розраховуємо на подальше збільшення кількості зенітно-ракетних комплексів, зенітної артилерії, систем боротьби із дронами, обладнання радіоелектронної боротьби та боєприпасів для ППО. Окрім нагальних потреб, Україна говорить і про перспективи. Зокрема, на засіданні міністрів G7+, Дмитро Кулеба наголосив, у майбутньому Україна має намір повністю інтегруватися в енергетичний ринок ЄС і створити стійку енергосистему, засновану, зокрема, на відновлюваних джерелах енергії. Такі прагнення Києва високо оцінюють у Вашингтоні. Дуже вражає рішучість українського народу відновити кращу роботу та забезпечити майбутню енергетичну систему. Україна інвестує в
це, що повністю узгоджується з її очікуванням стати членом Європейського Союзу. Тому я і всі ми в адміністрації були раді побачити чіткі сигнали від голови ЄС фон дер Ляєн щодо процесів приєднання України та Молдови до ЄС. І ми будемо партнерами в цих зусиллях на кожному кроці. Інтерес до майбутнього української енергетики – нині важливий тренд. І це показала конференція «Rebuild Ukraine», що напередодні відбулася в Польщі. На ній низка іноземних компаній підтвердила плани не лише допомагати зараз, а й співпрацювати з українськими енергетиками після перемоги. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».